що неможливо провести вибори, якщо український кордон з Росією не контролюється українським урядом. Про це свідчить міжнародний світовий досвід. Якщо почитати різного роду дослідження, в тому числі Нова Європа, такий центр українських робот дослідження, чітко на прикладах конкретних країнах від Хорватії, колишніх країн Югославії, Африки і так далі, якщо проводили вибори як політичне врегулювання без взяття контролю під контроль, завжди потім була ремісія, завжди було відновлення ескалація конфлікту. Тому спочатку має бути роззброєння, повне встановлення тиші, вивід усіх озброєних формувань, взяття контролю під кордон і тільки після того проведення виборів. І тому українська делегація буде наполягати на цьому, що як мінімум в цій частині Мінської угоди переглядають, підпадають під перегляд і під оновлення.